Вже традиційно в цей новорічно-різдвяний період свій виступ місцевим жителям подарували вихованці Мукачівської хорової школи хлопчиків та юнаків. Відвідувачі могли послухати обробки колядок, щедрівок, відомі світові новорічні композиції в аранжуванні Володимира Волонтера. Розпочинав концерт молодший хор хлопчиків. Продовжив концерт хор хлопчиків та юнаків. У їхньому виконанні прозвучали різдвяні пісні і колядки в обробці Володимира Волонтера, хорові твори Йоганна Себастьяна Баха, Георга Фрідріха Генделя, Франца Грубера, Миколи Леонтовича. Як зазначив художній керівник хору хлопчиків та юнаків Володимир Волонтер, напередодні новорічно-різдвяних свят хочеться дарувати людям щастя, і концерт був спрямований якраз на те, щоб налаштувати містян на гарний настрій та святкову атмосферу. Сьогоднішня програма особлива. Це програма насичена, звичайно, темою Різдва, темою зими, отакої справжньої зими, які радіють діти. І ми пам'ятаємо свої дитячі роки, отой сніг, і тому зима, ялинка, колядки. Відвідувачі заходу від концерту в захваті. Все дуже лесно, дуже сподобалося. Молодці, діточки молодці. Я завжди ходжу на ці концерти, з таким великим задоволенням слухаю цих хлопчиків. І мій внук перший рік пішов в цю хорову школу, і я дуже рада, що наш Максимчик буде ходити, виховуватися, вчитися, співати. Володимир Ліч його навчить. Моя дитина стоїть на сцені тепер. Це добра справа для виховання дитини, дітей і взагалі. Фінальні композиції виконували спільно молодший хор з хором хлопчиків та юнаків. Я ще не порахував, скільки сьогодні було на сцені хлопців, але більше 100. Завершився концерт колядкою «Коли звізда ясна» й відомою різдвяною піснею «Jingle Bells».